Є оптимальна кількість пацієнтів, яких має обслуговувати сімейний лікар, це 1800 пацієнтів. Є оптимальна кількість пацієнтів, які має обслуговувати лікар-педіатр, це 900. Є оптимальна кількість пацієнтів, яких має обслуговувати лікар-терапевт, це 2000. Національною службою здоров'я врегульований механізм, скажімо, заключення декларацій понад цю кількість. Якщо раніше це відбувалося, якщо була необхідність у конкретного лікаря з приводу конкретних причин збільшити кількість пацієнтів, які обслуговуються, тобто більше 1800, більше 900 або більше 2000, це мав бути лист до Національної служби здоров'я з обґрунтуванням того, для чого це потрібно зробити. Тому що все ж таки ми маємо не забувати про, в першу чергу, якість медичної допомоги для пацієнтів. Зараз цим порядком, змінами до порядку, врегульований механізм збільшення кількості пацієнтів, яких може обслуговувати лікар, який надає первинну медичну допомогу. В залежності від кількості пацієнтів відбувається зменшення коефіцієнту. Є коефіцієнти залежно від вікових груп. Якщо ми говоримо про збільшення кількості пацієнтів більше 110%, умовно кажучи, від оптимальної кількості, тоді буде понижаючий коефіцієнт. Тому що ми маємо в першу чергу орієнтуватися не на кількість пацієнтів, які обслуговує лікар, а саме на якість, з якою він працює. На сьогоднішній день в місті Житомирі лікарями, які надають первинну медичну допомогу, заключено 191 тисяча угод. Це складає 71% від кількості населення, яке проживає в місті Житомирі. 30 лікарів станом на сьогоднішній день набрали оптимальну кількість декларацій, це відповідно 1800 і 900. І ще 30 лікарів притул наблизились до цієї цифри. Загальна кількість лікарів, які працюють в складі нашого центру, 195 чоловік. Так, звичайно, є лікарі, на яких попиту пацієнтів, скажімо, більше, до яких більше йде пацієнтів. Це абсолютно нормально. І відповідно, у них буде можливість у разі такої необхідності заключити більшу кількість декларацій. Але в будь-якому випадку я ще раз наголошую про те, що збільшення кількості декларацій не має впливати на якість надання первинної медичної допомоги лікарями пацієнтам.